Ви любите подорожувати? Я теж. Для одних мандрівки – це мрія. Інші ж організовують поїздки, як тільки випадає така нагода. Власне, це про мене. Я обожнюю пізнавати світ, Україну і рідний край. Мене звати Наталка Войтович, і це туристичний проєкт «Геолокація Волинь». Сьогодні наш маршрут пролягатиме трикутником музеїв Луцька. Цим шляхом ми дійдемо до особливого будинку. Назву його «Крайня хата випусків «Геолокація Волинь». У ньому об'єднується і сакральне, і ренесанс з відродженням, і навіть сучасність. Та перш ніж завітати до цього цікавого дому, варто ознайомитись із цими епохами. Тож, ходімо до музеїв. Музей сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку. Він створений з метою розвитку духовності нації. Також основна ціль – пропагування українського мистецтва в світі в цілому шляхом презентації найяскравіших здобутків художнього мистецтва ХХ століття. Пропоную роздивитися експозиції. Максиме, розкажіть, де ми зараз знаходимося? Зараз ми знаходимося в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Сам він відкрився 24 серпня 2018 року. У нас є 5 тисяч квадратних метрів, плюс стріт-арт-галерея Поліхрома. В нас є також парк скульптур, де є роботи Еми Андієвської. Сама Ема – це фантастична жінка. Ми хочемо представити її як художницю, тому що в неї є біля 17 тисяч картин. Як називається ця картина? Агапа. Так само один з наших найбільших символів – це стрілка Олекса Фурдіякі «Апдаун». Вона, в принципі, з'явилася тут ледь не найперша. Автор її тут склав. І в нього була своя концепція з приводу неї, але коли він її збудував, ми такі, і що ж тоді це означає? А він сказав, тепер вона ваша, і це будуть ваші проблеми. І тепер ви фантазуєте, що ж вона може означати? Ну, ми швидко якось придумали для себе особисто. Ми якось вирішили йти в банальщину, це теж не варіант, це як курс долара або політична ситуація в країні. Ми вирішили, що з цієї точки просто і почнеться мистецтво для нас. Так само унікальним предметом є робота Анатолія Твердого «Мотоцикліст. Останній москаль». Ну, москаль не в сенсі наших східних сусідів, а в сенсі людини, яка все життя прожила в Радянському Союзі і вірила в ці всі ідеали. Або він доїде новою людиною, або просто розвалиться по дорозі – це загадка. Що чекає нас на другому поверсі музею? Другий поверх – це одна з частин проєкту «Генеза», де показано різні осередки мистецтва України і головне – їхня різниця між поколіннями. Тобто, ось, будь ласка, робота Федіра Манайла «Гори», а згодом робота Павла Каристея, де ті ж самі гори, просто зовсім в іншій манері, тому що так уже було. Так само одною з яскравих робіт, це є, звичайно, робота Анатолія Криволапа. Він сам входить в топ-100 найдорожчих художників в світі серед живих. Так, і так само багато голівудських зірок мають його роботу в себе вдома. Так само ми ще працюємо ще з одним паралельним проєктом, який називається «Віталізація». Це робота з доповненою реальністю. Покажу один приклад. В музеї близько 50 таких є. Ми наводимо телефон. Спеціальна програма, яка дозволяє оживити картину. Безумовно, одним з
найбільш важливих експонатів, що в нас є, це, звичайно, робота Олександра Архіпенка. Для СНГ-простору він не дуже той іменитий, тому що за часи, коли він тут жив, багато його творів радянська влада просто знищила, тому що він переїхав спочатку в Мюнхен, згодом в Францію, Париж, де він познайомився тоді з таким художником, як Пабло Пікассо. І разом вони створили новий стиль кубізм. Тільки Архіпенко в скульптурі, а Пікассо в живописі. І сам Пікассо казав, що якби не Архіпенко, то й мене як такого не було би просто. Дякую вам. Приємно за сьогоднішній перегляд. Дякую. Зараз я пропоную вам зануритись у епохи відродження, романтизму, адже ми біля художнього музею Луцька. Тут повинні стояти черги, адже в цьому музеї представлені роботи видатних світових художників. Запрошую вас! Художній музей Луцька – це неймовірне ось це приміщення, яке сповнене історії, сповнене спогадів, асоціацій. Лише про цей будиночок можна розповідати годину і години. А переступаєш поріг, і ти опиняєшся в неймовірному просторі. В просторі мистецтва, в просторі, який демонструє різні стилі, пошуки, в просторі історії. Тобто історії цієї колекції. Хусепе де Рібера, славетний Рібера, іспанський художник, художник іспанських королів, який представлений там неймовірним твором святий Єроним. Твір також підписний, це дуже важливо для колекціонерів і науковців. Твір виконаний 1644 року, в час також найбільшого злету творчості художника. Я так думаю, що картини такого рівня можна вважати безцінними. Так, так. Кожен твір із цих, які ви бачите, це колекціонери називають творами-мільйонниками, вартість яких починається від мільйона доларів. В цій залі 18-те, 19-те, початок 20-го століття. Твори різноманітні за жанрами, також блискучих європейських художників, твори, по яких можна вивчати історію мистецтва, можна вчити дітей дивитись мистецтво. Ну, як, наприклад, Франческо Лондоніо, італійський художник, це один також із наших шедеврів, його полотно «Сільське подвір'я». Наша гордість – це маленький-маленький малюночок Яна Матейка, зачинателя, такого художника, який вніс неймовірний внесок у історію польського мистецтва. А взагалі історики говорять, що він зробив історію Польщі, він намалював її. Цього залу є ще один об'єкт, це твір «Шторм» художника, російського художника Івана Айвазовського, відомого мариніста, всіми улюбленого. Його твори і сьогодні чи не найдорожчі лоти на аукціонах. Як потрапила сюди картина російського художника Айвазовського? Це полотно було власністю мешканця Луцька, який виїжджав до Ізраїлю перевезти твір, як відомо, із-за кордон. Твори мистецтва практично неможливо, жодна держава не дозволяє цього робити, захищає свої коштовності. Цей чоловік продав
продав. Продав нам нашу власність. Вона еманує неймовірними почуттями, неймовірними емоціями. Самобутня регіональна школа волинського іконопису в Україні представлена лише в одному місці. Ось воно – музей волинської ікони. Збірка музею нараховує більше 1500 пам'яток сакрального мистецтва. Та безцінною перлиною є чудотворна ікона Холмської Божої Матері, датована 11-12 століттям. Я хочу, щоб ви її побачили у нашому проєкті. Добрий день. Доброго дня. Ну, ми прийшли в те унікальне місце, якого аналогу, мені здається, немає в Україні. Тож розповідайте нам про те, що ми бачимо, а мені на перший погляд здається, що це щось унікальне. Дійсно, музей Волинської ікони є унікальним серед не тільки музейних закладів України, так і всього світу, того, що ми представляємо в своїх залах ікони Волинської школи іконопису, регіональної школи. І наш відвідувач зможе побачити, як розвивалася волинська ікона протягом 3 століть. Перед вами ікона Спасославі 16 століття, яка є унікальною пам'яткою високого мистецького рівня, а таких ікон взагалі в музейних збірках України практично можна порахувати, це одиниці. На звороті цієї ікони просто замішували цементний розчин. І кожна ікона пройшла надзвичайно складний і довгий реставраційний шлях. Волинська ікона відзначається монументальністю. І надзвичайно яскраво це видно в нашому першому залі. Ми бачимо монументальні ікони Спаса, ікону Розп'яття початку 17 століття, дві ікони на тему Спаса Судії світу. І фактично можна тільки уявити, якими були іконостаси волинські на той період з такими потужними іконами. Сьогодні в нашому залі поряд з головною святиною ми бачимо ще виставку нашого графіка Олександра Дишка, яка практично дає можливість людям, які приходять до Холмської ікони Богородиці, побувати от в тому середовищі, в якому вона була на період Галицько-Волинського князівства. Ікона, яка має надзвичайно багато таку історію і переказів про її написання. Одні перекази говорять, що вона була написана євангелістом Лукою, другі перекази розповідають, що вона потрапила на Русь за князя Володимира, але найвірогідніше, ця ікона була привезена до міста Холма, який був побудований Данилом Галицьким. Саме у 1260 році, після будівництва церкви на честь Преснодіви Марії. І вона була поставлена в головному храмі. Сюди приїжджають туристи подивитися на ікону як на витвір мистецтва, чи все ж таки є паломники, які приїжджають сюди помолитися? Ця святиня, вона не тільки унікальний витвір мистецтва, тому що досить багато людей приїжджає сюди до неї як до святині. Ми приймаємо паломницькі делегації з усіх куточків нашої України і з-за кордону. Цілі паломницькі групи, які тут проводять свої богослужіння в цьому залі. До цієї ікони просто йдуть люди своїми бідами, своїми проханнями, і тут вони мають можливість помолитися. І ми дякуємо вам, що ви знайшли час, можливість зазняти нашу експозицію, нашого музею, розповісти про музей Волинської ікони, як дійсно молодий музей, який був утворений практично з незалежністю, утвердженням незалежності нашої країни. Тому що якби не ті моменти, так, утвердження незалежності, то ікону важко було побачити в експозиції будь-якого музею.
Ось він – будинок, у який, будучи у Луцьку, варто прийти кожному. Будинок з химерами, будинок скульптора, будинок архітектора – як тільки його не називають. Та основне в назві – ім'я творця – Микола Головань. Його руки створили це все. Так, це все! Та окрім того, що Микола Головань – митець, він ще дуже мудра людина, філософ із прекрасним почуттям гумору. Із його крилатими висловами навіть видана книга. Автор – Володимир Павлік, який нас і чекає біля цього дому. Суцільна фотозона. Це дім можна роздивлятися, я не знаю, годинами, якщо не днями. Саме так тут і ходять, годинами люди роздивляються. Я хочу, Наталка, я хочу тобі сказати глядачам всім, що це зона, яка зона, це арт-територія, арт-вернісаж, будинок з химерами, будинок скульптора. І кожна частина цієї території артистичної, художньої, вона є цінна тим, що вона сама по собі як одиниця. Наприклад, оця огорожа, що ви бачите зараз, це огорожа унікальна. Вона, ми навіть подавали на рекорд Гіннесу, що вона найдовша огорожа, не паркан. Паркани отут поруч є, а це найдовша огорожа, як скульптурно-мистецький витвір. Який витвір цієї ручної роботи без повторюваних елементів. В цьому будинку поєднано все – і сакральне, і ренесанс, бароко, рококо, і відродження. Відродження, так, ренесанс, готика – все потрошки є. І сучасність теж. Все присутнє. Але все це об'єднує. От такі деталі, як зараз я попрошу оператора подивитися на ці от пеньочки, як кажуть, пеньочки. Угу. Це не пеньочки, це зроблено під архаїку. Архаїчність об'єднує все це. Любов до архаїки, до старого. Я на цьому кохаюся, і тому мені тут дуже подобається. Це 25 років цьому пеньочку, як ми кажемо, а це стоянка, парковка для коня. Зараз ви бачите Дмитро Любарт, я вам вже казав, тут міфологія присутня, з легенд якісь персонажі. А тут і є і реальні історичні персонажі, наприклад, Дмитро Любарт. От зараз ми бачимо там вдалині барельєф, а над ним вікно. Так це він прочитав книжку про Македонського. І зробив Македонського, на своєму вікні посадив, розумієте, положив його. Одного разу Микола Македонський сказав мені, це я. Тобто він не робив його як себе, але потім він сказав, це я. На моїх очах це все робиться, і я кожен раз не можу зрозуміти, звідки в нього береться ця енергія. Тут цілий парк скульптур. Парк скульптур, це так, точно. Ну, тут така скульптурна композиція, такі паркові скульптури. А це, зараз ви бачите, ротонда, данина моди 19 століття, коли в Європі робили за містом, як правило, парки, дендрарії різні і альтанки ставили. Ну, я казав, що це огорожа, вернісаж, ротонда, вернісаж. Це окремі локації, які можна розглядати. Ну, я не скажу годинами, але дуже довго. Будинок сам – це вернісаж. В цілому двір – це вернісаж. Кузня – це окремий вернісаж. Дворики – це вернісаж. Це сукупність вернісажу. І дивіться, яким цікавим чином він викладав це все. Тобто, це унікальна річ, такого ніхто не викладає. Це абсолютно авторська робота. І тут навіть ми можемо побачити цеглу 1520 рік. Талка, я тут приготував тобі книжечку про Миколу Микитовича. О. Значить, в цій книжечці, вона презентабельна така, в Києві видана, але вона дуже маленька, коротенька, але там самі перли, самі такі, значить, родзинки з його висловів, його слів, тостів, розмов. І кілька наших історій. Я його хотів зобразити як людину-філософа, як людину оригінальну, жарт, гумористичну. Зараз я можу показати вам найулюбленішу роботу Миколи Микитовича. Він як атлант стоїть, барельєф оцей зелений. Він як атлант стоїть і тримає весь вантаж сімейного щастя.
А зліва його син, дочка, і справа дружина, вчителька. Познайомте нарешті глядачі ідем, із ідем. Миколою Головоненком. Ідем. Він навіть вас пригостить м'яском, він же готує. Добрий день, дуже приємно. Так, готуєтесь? Ну, я вже так думаю, прийде студія знімальна, то мені приємно буде, що з чимось угостити. А чим ви пригощаєте взагалі свої гості? Я думаю, що у вас і туристів багато, і ваших друзів до вас багато приходять, бо в це місце хочуть. Якщо туристи хочуть мені облажати, нехай самі приносять. Зрозуміла. От. А якщо я вже хочу своїх близьких друзів, я завжди готуюся до цього. Це логічно. Бачу, чай от. Точно маєте. Мед точно є. Так. Добре. От. Бульба. От. Сало, хліб. Так. Ну і що ще ти? Дуже демократично і гарно по-українськи. А це воно? Ну, а це в наш такий шашличок. Так, він теж смакувати буде. От. Так. Ну, давайте я, мабуть, буду трохи допомагати вам. Я хочу розповісти усім глядачам про те, який ви гостинний. І хочу вам допомогти із вашою гостинністю. Прошу. Так, я буду допомагати. Добре? Так. Бачу, ви вже мені тут приклад показали, як це робити. Можна вже загортати фольгу. Володимир, може ви нам допоможете? Так. Слухай, ти наколюй дрова. Ну, фользі, вона запечеться добре. У вас? Такі пригощання українські, правда? Дуже надзвичайно. Сало навіть є. От. Сало і картопля – то вже є частина смаку на нашій ненькій Україні. То вже добре є. Туристи, що ви в першу чергу їм розповідаєте? Що ви хочете їм донести цією величчю, яку вони бачать? Мене такі речі, перш за все, нехай вони дивляться. А коли є питання, я відповідаю. Але якщо я бачу, що люди зацікавлені, я трошки розказую історію. Як воно починали? За 40 років це півжиття. Я в руці тримаю книгу із вашими цитатами. Ваш друг Володимир розповідав сьогодні про те, що ви є справжнім філософом. Ну, в якійсь мірі щось пробую зробити, якусь відповідь на ті питання, що я пережив, що я відчуваю. Прошу. Зокрема, якщо немає натхнення, рубай дрова. Що ми робили? Шукали натхнення, правда? Сьогодні в нас натхнення чудове. Я хочу відпочити згадкою. Ви, коли щось згадуєте, відпочиваєте? Багато, багато. І завершу цитування. Володя, це, мабуть, до вас. Запам'ятай, що ти не раб. Ти поводир. Ну, я так і навіть даю кулачок йому. Я дякую за те, що ви сьогодні нам показали себе, нас приймаєте щиро і щедро, і ми сьогодні побували в неймовірному будинку. Вашу руку. Пригощання Миколи Голованя. М'ясо куряче, попередньо посолене і попечене, запікається як шашлик. На гарнір картопля запечена у фользі. Також до столу пропонується квашенина, сало, хліб та чай із медом. Щоб спробувати, варто завітати. Будинок, який об'єднує чи не усі епохи, знаходиться на території Старого міста. Здається, що він взагалі з краю, адже обабіч річки. Цей будинок вартий уваги кожного.
Ви запитаєте, де я? Моя геолокація – Волинь. І вам варто приїхати сюди просто завтра.